нам знадобиться: півні дріжджі, фарфорова ступка з товкачиком, скляний пісок, конічна колба, лійка, фільтр ватний, тара для зважування, циліндр мірний на 10 мл, палички для зважування. Ваги. Даруємо ваги. Зважимо 5 грам півних дріжджів. На важку переносимо ступку. На важку переносимо ступку. Додаємо скляний пісок. Додаємо 3 мл дистильованої води. Товкачиком розтираємо дріжджі. В ступку вносимо 10 мл дистильованої води. Дрижи.